Андрій Лозовий, Радикальна партія Олега Ляшка. Наша фракція єдина дала 100% голосів за закон про захист державної мови. Цей закон найтолерантніший щодо мов національних меншин. Подивіться, які законопроекти відповідні є в Польщі, Німеччині, в Російській Федерації, яку ви слухаєте, в Італії, Франції. Немає такої держави, де законодавчо такі величезні права і така величезна повага мовам національних меншин. Але українську мову 64 рази забороняла тільки Москва. Валуйський циркуляр, патріарх Йоаким, Петро І, Олександр ІІ, Катерина ІІ, Микола ІІ, потім Ленін, Сталін, Постушев. Всі ці кровопивці, які знищували Україну, які ненавиділи все українське, як сьогодні, їхні правонаступники в Кремлі ненавидять Україну і хочуть нас забрати право на свою мову, на свою церкву, на свою національну самоідентифікацію. Тому ми голосуємо проти і закликаємо всіх свідомих депутатів зробити так само. Слава Україні! Дякую вам. І заключний виступ від фракції «Батьківщина».